Привіт, Україно! Ми продовжуємо свої експерименти, свої спостереження на рахунок рихлення як основного обробітку ґрунту. Нещодавно ми робили такий відосик порівняльний по рихленню з трьома стійками, з двома стійками. Зараз ви наблюдаєте саме кадри з цього відео. Якщо буде бажання більш детально передивитися, що ми там чудили, я вам залишу посилання в верхній частині екрану. Зараз воно вискочить. Можете перейти подивитися. І в описі під даним відосом. На сьогоднішній день пройшло порівняно небагато часу від моменту зйомок того відосу. Але пройшло приблизно 3 дощики. Таких капітальних, разово, які давали нам десь, ну, міліметрів 15, напевно, ну, приблизно за раз, міліметрів 15-20 опадів. І що зробилося далі? По спілкуванню, як то кажуть, зі знайомими фермерами, знайомими нашими, в частності, ті, хто практикували, пробують у себе теж рихлення, пробували працювати через одну стієчку, так само, як ми тут проводили експерименти, зауважили, що після дощу оцей бугор, який у нас був в минулому відосі, на який ми робили акцент, ми тут розрите так і заставили, не знаю, правда, ніхто не планував, ну так воно вийшло, що воно пригодилося. Отут між стієчками, виходить, у нас була необроблена трошки відстань. Ось приблизно тут вона була, ось її, в принципі, і видно. Вона, по факту, зараз, після цих декількох дощиків, розмокла. Ось ми розривали тут контрольний чек такий, напроти цього бугра. Ось бугор у нас отам по центру екрану, а тут у нас чек. Немає. Тут уже цих бугрів немає. В землі, де пройшли дощики, дісталися до тих бугрів, цієї проблеми не видно. Тобто, можна зауважити те, що ми були трошки неправі в плані того, що не буде якісного обробітку ґрунту на рамі ПЛН стійками пароплаву, якщо ставити їх через одну. Я наголошую саме за такий варіант глибокорозпушувача, ґрунтообробки. Не за заводські. За заводські нічого як не знав, так і не знаю. І наголошувати нічого не буду, виправлятися теж, тому що немає в чому. Саме по цій тематиці, по факту. Значить, що у нас? Получається, по середній глибині обробітку, будь ласка, давай, пробуй. Це ти у нас що робиш? Це ти між стійками, так? Ні, це вже по бугру. Між ними. Ось же ж одна, ось друга. Між стійками, тобто, це там, де отой бугор був у нас. В тому відосі. 39, майже 40. Зараз, дай зведуся, щоб видно було. Зараз, щось вона не хоче зводитися. О, звелося. 38, да, можна сказати? Ну, 38 100%. 38, а ну тикай там, де рало було. Ну да, о, ну о, там пішло, звісно, да? Заскочив. Давай з цієї сторони стану, щоб нормально. Де там де пальчик? Ага, то пальцем ти тримаєш, ну, да? Ну 50. Я там трошки менше, ну 50 є. Зараз. Зведуся, чекай. А, ну приблизно, ну 49-48, ну 10 сантиметрів, коротше кажучи, різниця. Так, давай далі, в цю сторону. Так, тут у нас менше пішло, ну, між стійками, так? А, ну. 35-36. 35-36 приблизно. Ну таке, все. Далі давай. Так само, так? Да? 35-36 чи ні? А, 40. Трошки глибше, так? Да? Ну, ось, в принципі, да, ну приблизно там. Таке, а ну, давай ще по ралу. Де? Клик-клик, де був? Ну, приблизно, так. Да. Ні. Я тут так собі кажу. Ні, я ж, Юр, я ж ходив туди. Поняв? У тебе. Да. Во. Ні. Далі. Це ж ти цей бугор міряєш знову. Во. Во, хорош. Во. Приблизно там 30 з чимось. Да. 30 є? Так, є. Як мінімум 3. Ну і все. А ну далі. Ну це ж ще колесо, ось бачиш? Да, слід. Що у нас? Около 40. Зараз. Майже 40 у нас, а ну далі давай. Ну далі, потикаю тут. Навмання. Ну це понятно, це де сам пароплав йшов. 45.
45 сантиметрів. Ну все, я думаю, вистачить. Отже, друзі, середня глибина, ну точно, за розташування цієї плужної підошви, якщо вона у нас тут є, тому що оранку глибше 25 ми не проводили. Ну, при колгоспі, ну, хай там до 30-ки, якщо вони тут і робили, не більше. І навіть риючись в земельки лопаткою, все елементарно розривається, якби земелька м'якенька, мокренька. Тобто ефект є. І що можу сказати, що ми все ж таки будемо працювати двома стійками через одну. Перша і остання в даному випадку, що на МТЗ, що якщо вирішимо працювати і на ЮМЗ. Ну, знову ж таки, це буде все залежати від врожаю кукурузки. Зараз ми в даний момент ще за кадром назбираємо качанчиків, повиламуємо, щоб вологу подивитися, бо вже декілька днів у нас, ну, така погода тепленька, можна сказати, жарко для осені. Було дуже холодно і заморозки вже були, але зараз знову припікає сонечко. Тому, по суті, знову ж таки, в підсумку, точно можу сказати, за таку варіацію праці буде працювати. Ми просто тоді перелякалися, якби, ну, думки не було, що от побачили бугор і все, і це капець, це втрата якості обробки, бо якби робиш для себе ж, правильно, а виходить, що з часом, з вологою, ну, навіть хай 60 мм опадів, ну, в принципі, для нас це не маленька така доза, навіть за 3-4 дні, звісно, навіть осінніх, але, тим не менш, вони зробили свою справу, розмочили той бугор. Тому ми можемо собі дозволити працювати двома стійками без втрати якості обробітку. Що, звісно, нам в подальшому дасть трішки економію пального, трішки економію на частинах, запчастинах, саме на стієчках цих, трішки економію часу, ну і так потрішки-потрішки, і назбирається нормальна економія. Дякую за перегляд, на цьому будемо завершувати. Зустрінемось в нових відосах. Сподіваюся, що якомога скоріше будемо вже косити кукурудзу, бо цікаво дуже, яка ж там врожайність точно стоїть. Бо поки в полі, це ще ніяка врожайність. А вже як на складі, то вже легше. До побачення.